А далі ще одна історія про мрію воїна, яку втілили у життя його рідні. Вінничанин Микола Рачок завжди хотів мати власну книгарню, але не встиг, загинув на фронті. І от родичі бійця за отримані від держави виплати створили унікальний книжковий простір. Назвали книгарню символічно «Герої». Дивіться. Полиці з тисячами книжок, а поруч – куточок пам'яті про Миколу. Антоніна ділиться спогадами про брата. Каже, у книгарні живе його душа. Колін куточок, куди приносять книги для нього, йому в подарунок. А фото його улюблене зроблене ним самим. Ось, ну і всілякі-всілякі його речі. За мирного життя Микола відслужив в армії, потім став журналістом. Коли почалася велика війна, одразу пішов добровольцем. Спершу витісняв ворога з Київщини, згодом його бригаду скерували на схід. Він сказав, що вони там, аби тут не було того, що йому там було очевидним. Він дуже дбав про сім'ю, він дбав про всіх. Микола Рачок загинув на Бахмутському напрямку влітку 22-го. Воїн з побратимами прийшов на допомогу іншій бригаді, в якої закінчувалися снаряди, викликавши вогонь вагнерівців на себе. Я пам'ятаю його слова, що про те, що якщо в нього буде змога зберегти життя тим людям, яких вдома чекають діти, він це зробить. І хлопці, приїхавши сюди, сказали, що він врятував до 200 чоловік. За це воїн нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. За життя Микола мріяв відкрити власну книгарню. І рідні втілили цей задум. Він хотів її в цих кольорах, витриманому стилі. Та ось ми тому маємо англійську класику. Саме головне, це мала би бути книгарня, яка стане простором, де будуть можливі зустрічі з авторами, та з письменниками, з поетами, з видавцями, з ілюстраторами. Пліч-опліч з Антоніною працюють друзі та знайомі Миколи. Усіх об'єднала пам'ять і спільний біль від втрати рідних людей. Більше року, як у мене загинув молодший брат, це насправді важко. З Миколою мені пофартило познайомитися в армії. Коля був дуже світлою людиною, дуже інтелігентною. Максима не стало брата на сході. Ані не стало коханої людини на півдні. І в Елі не стало батька на півночі. Це 4 історії, ми дуже багато про це говоримо, тому що ні в кого немає відчуття, що їх немає. Ця книгарня – особливий простір. Тут можна усамітнитися, зручно влаштуватися на м'яких диванах і просто почитати. Це просто реально магічне місце, куди ти приходиш і хочеш залишитись, хочеш читати, гортати книжки, їх роздивлятися. І мені здається, що воно вдвічі, втричі, в мільйон разів прекрасніше, тому що в неї в цьому місці хоч і доволі трагічне, але є дуже феноменальна історія та, по-перше, є душа. Незвичайна книгарня має і промовисту назву – «Герої». Чому «Герої»? Тому що Коля не один герой. І мова не тільки про героїв, тих хлопців, які герої для нас. Антоніна впевнена, невдовзі на поличках книгарні стоятиме і книжка її брата. Адже Микола багато писав. Залишилося зібрати його тексти і видати. Його записки строковика. Ось ті записки, які він публікував, саме в себе на Фейсбук-сторінці, супроводжуючи це все фотографіями. Ось, і, звісно, ще додамо туди його дописи з його щоденників. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».